Наш збір триває, тому в'йо. Ні, це відбудеться сьогодні. Король стояв позаду брата і стискав кулаки, очікуючи на подальші дії брата. Казимар мовчки підняв келиха, налив туди ще вина та, усміхаючись, притягнув його братові. Фагнус розгубився, він не очікував такої реакції брата. Його очі розгублено бігали по кімнаті, а пальці тремтіли. Вся його впевненість та запалу вмить немов розтанули у повітрі, перетворившись в гнітючу тишу. Казимар скривився, глянув на вігнутий досередини келих, щось буркнув собі під ніс та налив новий і простягнув братові, той взяв його, прискіпливо глянувши на брата, та сів назад у крісло. Оближ, я нічого не втну, тим паче я йду на розмову з Корнутою. Це ж твій улюблений вихованець і найбільш довірена особа. Він поважна та шанована людина, і не гоже йому через моє запізнення пропустити віче усіх князів королівства. Ти ж сам скинув на нього стільки обов'язків, бо покладаєш на нього більші надії, аніж на своїх синів та мене. Тож, думаю, не будемо марнувати час такої заклопотаної особи. То я піду, улесливо усміхаючись та погладжуючи руків'я меча, він пильно дивився братові у вічі. Фагнус ніяково, втупивши очі в підлогу, по хвилі мовчанки, усвідомлюючи власну поразку, відповів: «Та йди вже, і чорта вмовиш. Передавай мої вітання Корнуті і скажи, що я з нетерпінням його чекаю на вечерю в п'ятницю. Добре, передам», – недбало кинув на прощання той, покидаючи брата сам на сам своїми підозрами та побоюваннями. Казимар, в думках проклинаючи свого брата, попрямував до портального проходу. Він прийшов довгим коридором, в якому було досить мало світла і багато дверей в різні кімнати. Людина, яка до ладу не знала палацу, могла досить легко в них заплутатися і потрапити не туди, куди їй було потрібно. Він йшов до кінця коридору і увійшов у старі двері, біля яких стояли з обох боків дверей охоронці з мечами. Прийшовши в двері, він опинився в маленькій кімнаті з сірими стінами, покритими світло-блакитними частинками пилу, які утворювалися внаслідок використання порталу. Казимар підійшов до стіни, на якій були зображені древні символи. Вони були написані таким чином, що здалеку нагадували звичайнісінький дверний прохід. Він пробубонів якісь дивні слова на незрозумілій мові, і символи засвітилися яскраво блакитним сяєм в стіні. Зробився отвір, який він пройшов, після чого по кімнаті розлилося світло, і отвір зник. Для того, щоб опинитися в потрібному місці, потрібно чітко промовити назву місця, а якщо місце не має назви, потрібно уявити його. Якщо ж цього не зробити, то можна на деякий час застрягнути або й назавжди у міжпортальному просторі. Пройшовши крізь прохід, Казимар опинився на Фердаусі. Щоразу від побаченого його обличчя мимоволі кривилося, і усе тіло пройняв жах та страх, немов уперше. Він йшов швидким кроком, минаючи похилені бараки, котрі були збиті з аби чого. В цьому місці усе немов промовляло: «Ти у велетенській темниці». Голодні, обідрані діти та старці, які колись були небезпечними злочинцями, тинялися вулицями. Казимар пришвидшив крок та поклав руку на руків'я меча, помітивши на собі люті погляди. Дітиська кричали йому услід різну лайку, а один з п'яничок кинув йому услід пляшку. Він тихо вилаявся, зиркнувши на того, та рушив далі. Проминувши ще кілька смердючих вуличок, Казимар опинився перед будинком Мари. Він довго стояв перед дверима будівлі, яку складно було назвати будинком. Це радше була стара халупа, яка хиталася від кожного подуву вітру. Роздумуючи, стукати чи ні, все ж тричі постукав. Йому відчинив одноокий розбійник у віді. «Руб, королева Мара вдома?» «Так, пане Казимаре, покликати її?» «Так, поклич», – сказав Казимар, хитро усміхаючись та кидаючи кілька ронів Рубу. «Буде виконано, ясновельможний пане». За кілька хвилин до дверей підійшла Мара. Це було уособлення пихи та злості. Її чорні бездонні очі хитро бігали по дверях. Вона була високою, худою, з чорними, як смола, волоссям та посинілими від холоду і поневірянь губами. В її очах можна було побачити стільки лиха та люті, що обличчя Казимара почав приймати жах та страх перед цією жінкою. «Нарешті прийшов. Ти знову змусив на себе довго чекати», – зі злістю кинула Мара. «Вибач, я просто довго не міг відіпхати від себе того старого маразматика», – з почуттям провини відповів Казимар. «Щоб це було востаннє. Чого стоїш в дверях? Проходь. Треба братися за діло». «Добре», – промимрив Казимар, повільно прослизаючи поз неї до кімнати. Мара зачинила двері та пішла за ним. Увійшовши до кімнати, вона сіла у старе пошарпане крісло та запалила люльку. Випустивши кілька кілець білого диму, вона запитала: «В тебе вийшло перетягнути Корнуту на наш бік?» «Ні». Мара пильно глянула на Казимара, котрий переминався з ноги на ногу та нервово мнув мантію в руці. «Ти так і будеш танцювати?» Вона вказала люлькою на стілець біля столу. «Сідай вже, бо витанцюєш діру в підлозі, і продовжуй». Я навіть з ним не розмовляв на рахунок цього. Я ж тобі не казала схилити його на наш бік. Він князь
Драного Кельну. Під його контролем всі війська, прокричала Мара, грюкнувши кулаком по столу, так що той аж захитався. Зачекай, не гнівися, дай проговорити. Мої пацюки підслухали його розмову з Фагнусом. Старий хоче проголосити його своїм наступником. Ледь видавив з себе Казимар, очікуючи чергової хвилі гніву Мари. Старий хрін відчуває сракою, що йому кінець, і вирішив поставити замість себе своєї рудої Закусуючи губи та нервово шарпаючи поле сукні, вона налила собі та Казимарові вина, що ще пішло по наших планах. Хильнувши вина, Мара втупила свій уїдливий погляд в Казимара. Не все ще вирішено. Корнута відмовився від своєї пропозиції, але старий має намір дотиснути його у п'ятницю, тож, думаю, з ним нічого не вийде. Стара мазалась, але підводила. Я ж тобі казала поговорити з ним, а ти все відтягував. Стезить, потрібно підібрати час, кривляючи гримасу та розмахуючи руками, говорила Мара. А тепер що, га? Той старий хрін нас обскакав, але ж він ще не погодився, винувато промовив Казимар, крутячи келих в руках. Але ж він не погодився, перекривляла його Мара, люто зиркнувши. А якщо погодиться, то що нам робити? Чи ти сподіваєшся, що після пропозиції старого твоя видасться йому вигіднішою? Як ти собі це уявляєш? О, вельми, шановний князю Кельну, давай скинемо короля, і я стану новим. Маври нам допоможуть в обмін на свободу та землі. Кривляючи біни, продовжила вона. І всі будуть жити довго та щасливо. Так це ти собі уявляєш? Ні, боязко заперечив Казимар, та їх перервав стук у двері. Здається, хтось стукає. Казимар перелякано обернувся в бік дверей. Стук знову повторився, та цього разу ще гучніше. Мара зітхнула та закотила очі. От стекло. Казимар почервонів та ніяково відвів погляд від дверей. Андере, це ти? Якщо ти, то проходь, голосно гукнула Мара. Так, це я. І в дверях з'явився високий, темний чоловік з насупленими до чортиків неприємним лицем, з таким ж, як і у сестри, холодними чорними очима. О, у нас гості, чому ти не послала по мене Руба? Обурено запитав Андер. Не психуй, вилетіло з голови. Краще допоможи нам, бо ми зайшли в глухий кут, хитро мовила Мара. І так завжди. Не переймайся, щось придумуємо. Казимаре, маєш ідеї? Хутко перевів стрілки спантеличений Андер. Тим, що його отак з порогу припахали думати, а він просто ненавидів, коли його заставали зненацька. Він ідеї? Обурено запитала Мара, обвівши поглядом пополотнілого Казимара, котрий не очікував приходу ще й Андера, бо він ледь витримував її натиски. Та його ідеї вже нам боком вилізли. А що сталося? Стурбовано запитав Андер, підсуваючи крісло до столу та сідаючи поруч з сестрою. Хай сам розкаже, пирхнула Мара, знову запаливши люльку. Я не встиг схилити Корнуту на наш бік. Старий хоче, щоб той став його наступником. Андер на мить задумався, а за хвилю самовдоволеною усмішкою видав. То вб'ємо вилупка та й по всьому. Теж мені проблема. Андер, задоволений собою, налив собі вина. Непоганий помисел, та кому ми доручимо його вбивству. Він ж таки ще ТЦБ, верховного хранителя і князя, стереже не один вояка і декілька загонів, чи не так, Казимаре? Запитала Мара. Так, і отруїти буде його нелегко, тим паче це накличе підозри. Потрібно все підлаштувати так, щоб не попастися. Ти колись розповідав, що він має молодшого брата і що вони погано ладнали. Можливо, він нам стане в нагоді, запропонувала Мара, пригублюючи келих вина. Казимар помітив, що в присутності більш врівноваженого брата Мара стала трохи спокійнішою і менш в'їдливою. Так, має, його звуть Лареном, та вони ж з ним вже наче примирилися, тож навряд він на таке візьметься. Більш поважним та впевненим тоном промовив Казимар. Візьметься, якщо ти запропонуєш йому престол Кельну та посаду верховного хранителя. Андер ледь вином не вдавився, почувши, що видала його сестра. Ти чого? Обурено буркнула та. Сестричко, ти справді думаєш, що хлопець повірить в примарні надії? Ми вже навернулися з Корнутою. Думай, що пропонуєш, бо наступного разу я таки вдавлюся тим клятим вином, сміючись, промовив Андер. Ніц тобі не трафиться, не здохнеш, ляскаючи його по плечу, промовила Мара. А я все ж таки маю надію, що Казимар
виправиться і нашепче старому на вушко потрібні дії, і після смерті Корнути його брат перейме посади мерця. А чого б це старий мав би надати йому ці посади? Ви думаєте, він геть вже клепку загубив? Заперечив Андер. Ну, це брат його улюбленця. Після смерті Корнути йому буде необхідна нова шавкана побігенька, впровадила своєї Мара. Але ж у нього аж 7 синів. Чому ти така впевнена, що він не обере одного з них? А ти що скажеш, Казимаре? Мала зітхнула і пильно глянула на нього. Вловивши її погляд, він непевно почав. Я гадаю, Мара має рацію. І ти туди ж. Обурено буркнув Андер. Мара перевела погляд на брата і мовила. Та дай йому договорити вже. Казимар продовжив. Він надто боїться, що його дітки не перегризли одне одному горлянки за владу, тому й утримує їх якнайдовше на непоказних посадах. Часами здається, що він і сам не радий, тому що настрогав з кількох дітей, а Ларен – єдиний брат його повіреного, тому, думаю, за нього старого буде більше планів. Ну, гаразд, а чи не стане для нього перепоною ваша наближеність? Провадив своїй Андер. Старий буде надто розбитий втратою, аби думати над формальностями, а опіатне вино допоможе йому в цьому. В мене є знайомий винарій, котрий і досі робить цей рідкісний трунок. Казимар вловив на собі схильний погляд Мари і, розплившись в усмішці, продовжив. Тож, гадаю, з цим у нас не буде проблем. Гаразд, ваша взяла. Домовляйтеся з тим Лареном, щоб замочити того проте це має виглядати як нещасний випадок, щоб не вляпатися в чергову халепу. Та й по всьому Мара з Казимаром полегшено видихнули. Але, як ви думаєте, посварити між собою князівства Ердегону? Запитав Андер. Знайдемо роди, котрі ворогують, і почнемо їх чубити між собою. В разі вдалої смерті Корнути це буде легко. Спочатку розірвемо союз між Мальтафарами та Форнутами, а зрештою буде легше, промовила Мара, потягуючи люльку. Добре, най так і буде, нехотя погодився Андер. Якщо це наразі все, то я вас покину. Спробую ще сьогодні встигнути до Ларена, запитав Казимар. Так, це все, але пам'ятай, смерть Корнути має виглядати як нещасний випадок, промовила Мара, пильно глянувши на Казимара. Казимар підвівся зі свого стільця та, символічно поклонившись Марі, покинув халупу. Він похапцем зачинив старі трухляві двері та чимдуж попрямував до портального проходу. Його тіло нестерпно бажало покинути це моторошне місце. А щоб почути далі, донатимо на дрона, бо збір триває вже дуже довго, хлопцям потрібна допомога, а ми ніяк не можемо його закрити. І це є дуже-дуже погано, тому що чим довше хлопці чекають, тим більше вони несуть втрат, тим глибше просувається ворог, і тим фатальніші наслідки будуть для нас. Тому треба трошки піднапрягтися, щоб таки добити цей збір в найближчі тижні, бо сума так немаленька, але навіть найменші донати можуть закрити цю суму. Всім дякую. Окремі вибачення за кривий монтаж, трошки погану якість і так далі звуку, бо я в цьому всьому профан, а збір потрібно добивати, тому і ще вибачення за цензуру, тому робимо як можемо. Мусимо це зробити, бо по-іншому ніяк. Бо якщо ми це не зробимо, то я не знаю, хто це буде замість нас робити. Часу в мене трішки обмаль, я працюю, трішки змучена, тому ще раз вибачаюся за не дуже якість і не дуже монтаж. Сорі.